Перший серед рівних у Дніпрі пройшов міжнародний турнір пам'яті Дмитра Меркулова. За перемогу билися 24 боксери з України, Казахстану, Узбекистану, Туреччини, Молдови та Сенегалу. А головною подією вечора став титульний бій за звання чемпіона України у легкій вазі. В епіцентрі спортивного видовища побував і наш В'ячеслав Куліш. Під запальну музику на ринг виходять бійці-любителі у ваговій категорії до 75 кілограмів. Останнє приготування і бій стартує. У цьому протистоянні зійшлися добре знайомі один одному суперники Андрій Тимошенко із Чернігова та Філіп Акілов із Маріуполя. Тож рівна боротьба тривала всі три раунди. Проте судді віддали перемогу Тимошенку. У цьому поєдинку здобув Андрій. Щасливий чемпіон каже, спрацював його план на бій. Суперник був непростий, була стратегія, да, працювати більше під першим номером, якби старався, придержувався цієї тактики. Натомість Дмитру Кащуку знадобилося лічені секунди для перемоги над Олександром Деньгубом із Кривого Рогу. Паншир із Молдови нокаутував суперника в першому раунді вагової категорії до 80 кілограмів. Прямий зліва – це сильна зброя, розповідає боксер. Я стараюсь сильно ударити, у мене такий стиль бою. Я буває, що я хочу в першому раунді закінчити, не виходить. Зараз розслаблено вийшов і от результат. А так розпочав свій бій боксер із Дніпра Віталій Стальченко проти Євгена Павловського із Горішніх Плавнів. Протягом поєдинку терези кілька разів схилялися в бік кожного зі спортсменів. Але в підсумку рефері із рахунком 3-2 віддали чемпіонський пояс представнику Дніпровської школи боксу. Перемогу у цьому поєдинку здобуває Віталій. На успіх надихнули домашні стіни і підтримка вболівальників, зізнається спортсмен. Цей бой для мене був дуже важливий. Тим більше рідні стіни вдома і по-другому не повинно було просто бути. Настарався тільки на перемогу, тому так і сталося. Головне – вірити в себе, вірити в свої сили, вірити, що ти можеш. Боксерський вечір у Дніпрі зібрав чимало відомих і почесних гостей з різних країн світу. Один з них – спеціальний гість турніру із Узбекистану, олімпійський чемпіон 2020 року у Японії Фазлідін Гаїбназаров. У вас дуже сильні боксери в мировому рівні. Василий Ломаченко, Олександр Усик, Гвоздик, Олександр Гвоздик. Дуже сильна школа у вас. Дай Бог, чаще треба проводити такі турніри. Родзинка боксерського вечора – титульний бій за звання чемпіона України у легкій вазі до 61 кілограму. Дмитро Цюбка проти Назрія Рагімова. Запеклий поєдинок тривав 6 раундів, після чого перемогу технічним нокаутом отримав 20-річний Назрій Рагімов із Броварів. Стилі не совпали і вийшло такий бой. Ну, хто краще був готовий, той і виграв. Удача не приходить просто так. Яскраве спортивне видовище сподобалося і учасникам, і глядачам, і меценатам. Свято боксу у Дніпрі вдалося, констатують організатори турніру. Це великий праздник для Дніпра, тому як у нас такого, ну я не пам'ятаю, ну не було такого. Ну не то, що не пам'ятаю, ну не було такого. І дай Бог, щоб це було не останній раз. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».